Сучасне просторе приміщення, обладнане усім необхідним для роботи. У селі Підліснівка Сумського району відкрили поліцейську станцію у рамках реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади». Коли буде безпечно в маленькій громаді, то буде безпечно і в великому місті, і в області в цілому. Від сьогодні буде ще безпечніше. Від сьогодні поліцейський не просто допоможе, а юридично підскаже, направить прояви піклування до кожного громадянина, щоб кожен відчув підтримку. Начальник поліції представив жителям громади поліцейських офіцерів. Вони пройшли конкурсний відбір, навчання та отримали відповідні сертифікати. Станція обслуговуватиме 18 сіл, у яких проживає більше 18 тисяч людей. Сьогодні ми бачимо не на словах, а на дії, дійсно, реформи національної поліції, реформи децентралізації, і це дає результат. Ми вже розуміємо, що громадянам, які проживають в тій чи іншій громаді, не треба їхати в районний центр чи в обласний, щоб вирішити якісь проблемні питання, пов'язані з безпекою. Аби поліцейські могли оперативно приїжджати на виклик, їм у користування передали нові службові автомобілі, які укомплектовані усім необхідним. Ірина Дворниченко, новини СТС.